З дозволу продавчині знімаю дане відео. Яловичину я тут купую вже довгий період часу. І таке ставлення тут до кожного клієнта, а не тому, що я стояла з камерою. М'ясо добре зачищене від плівок, одразу береш шматочок і готуєш те, що хочеш. Я дуже люблю спостерігати за рухами цієї прекрасної пані. І ні в якому сільпо чи в м'ясній мануфактурі немає такої атмосфери. Далі уважно слухайте, пані скаже свою геолокацію. І ви така, так, є там така дівчинка, ринок ювілірний при вході, порог переступили, споткнулися, я, так, з лівої сторони, так. Все відео зняте одним кадром, деякі моменти я просто прискорила. А в наступному відео я вам покажу, який смачний шашлик я приготувала з цієї яловичини. А, подожди, у мене зараз вона є, може зараз дати? Да. Только говяжья сетка, она же немножко будет такая, неплохая. Она не такая, как бы. Прямо? Сейчас скажу. Зашила? Саш, а набери мне свежего жира, сетку. Свежего, что ты привез. Почему она? 5 гривен кило. На пакетик, это богатая надо. Так кило, кило, сеточка, Жанелька, свежака, свежака. Такая у нас получилась красота. Поэтому. Да, за 280. Есть она в состоянии.